Отримали чергову партію Mavic 3T. Хороші засоби, які дозволяють коригувати артилерію та працювати нашим хлопцям як вдень, так і вночі. За допомогою цих технічних засобів ми постійно завдаємо шкоди ворогу. Я вдячний народові України за те, що донатите на ці засоби, на дрони для кордону. Вже з завтрашнього дня дані засоби поїдуть на ділянки, де будуть відпрацьовувати по позиціям ворога і завдавати їм шкоди. Ворог зараз намагається так само постійно змінювати свою тактику, але ми теж не, як кажуть, не пасемо задніх, працюємо на випередження та завдаємо їм постійних ударів. Хочу сказати, що до даної програми «Дрони для кордону» може залучитися кожен та задонатити, оскільки дана техніка дозволяє зберегти та врятувати життя. Разом до перемоги! Слава Україні!